Чернівецькі депутати вчетверте зібралися, аби завершити 48-му сесію міської ради. Під час третього пленарного засідання вони довго дискутували щодо багатомільйонної програми капітального ремонту об'єктів ЖКГ «Комфортне місто». Тоді спільних рішень не дійшли, пішли на перерву. Нині продовжили обговорення. Програму «Комфортне місто» чернівецькі депутати обговорюють вже третє пленарне засідання. Точніше, об'єкти, які цьогоріч комунальники відремонтують, і, звичайно, суму, яку варто затвердити на ці роботи. Обранці хочуть привести програму у деяку відповідність до бюджету. Були і погоджувальні ради, депутатські збори. Нині озвучили результати. Виключаємо звідти міжбанкові проїзди і ще там декілька об'єктів. І беремо за основу, там орієнтовано на 187 мільйонів гривень програму в такому вигляді. Інші об'єкти, зважаючи на те, що немає бюджету на фінансування, у нас можливості виділити більшу суму коштів, переносити наступні роки. Та департамент ЖКГ сума у 187 мільйонів гривень не влаштовує. Ярослав Кошнірик боронив проект рішень, які підготували його відомство. До слова, варіант програми «Комфортне місто», яку представив Ярослав Денисович, передбачає понад 580 мільйонів. Ми просимо затвердити наші зміни, не міняючи нічого в самій програмі, затверджувати потім конкретно перелік об'єктів, які будуть фінансуватися першочергово, потім в подальшому під час збільшення коштів в бюджеті вносити відповідні зміни. Та депутати кажуть, 187 мільйонів – величезна сума. І додають, торік департамент ЖКГ не освоїв усіх виділених грошей. Приміром, на дороги обранці передбачили 50 мільйонів і лише 11 комунальники змогли використати. Потрібно відходити від речей, коли ми просто щось включаємо, потім це не виконується роками, а мешканці обманюються. Потрібно чітко, щоб департамент сказав, що я готовий за рік зробити такі-такі роботи і показати результат кінці року. Тож нині розглядали варіант проекту рішення Богдана Ковалюка. За 22 рішення прийнято. Керівник департаменту ЖКГ намагався додати до програми свої зауваження та пропозиції. Одна з них – капітальний ремонт ділянки огорожі Чернівецького аеропорту. Внести цей пункт 1,5 мільйона на 18 рік. Знаєте, у мене таке дежавю. В минулому році ми саме на ці заходи, які зараз пропонує Ярослав Денисович, виділили кошти. Але чомусь за рішенням того ж департаменту ці кошти були перенаправлені на якісь інші об'єкти. Пропозицію департаменту депутати не підтримали. Ярослав Кушнірик запропонував включити у програму капремонт міжбудинкового проїзду на вулиці Руській, 275. Ярослав Денисович, там всі ж акти закриті виконаних робіт. Які ще додаткові кошти ви хочете? Це та сама ситуація, яка по Достоєвського 3. Всі роботи виконані, акти виконаних робіт закриті. Там було 920 проєктно-кошторисна документація. Всі роботи зроблені. І ви ще хочете звідкись кудись 500 дати, хоча об'єкт повністю завершений. Об'єкт, що на вулиці Достоєвського, розглядався на комісії, каже Василь Продан. Виявилось, що мешканці нібито пишуть заяву на співфінансування 15 грудня. А вже 19-го, через 4 дні, чи там, через 4 робочі дні, вже всі роботи завершені на мільйон. Та ви якийсь чемпіон світу по вкладанню бруківки. Ви не можете зробити жодної дороги в місті. А виявляється, що в деяких місцях ви за 4 дні вкладаєте бруківки на мільйон гривень. Програму «Комфортне місто» депутати затвердили без пропозиції департаменту ЖКГ. У ній є чимало перехідних об'єктів, ремонти яких не були завершені, кажуть депутати. Тож цьогоріч роботи закінчать, а об'єкти здадуть в експлуатацію. Наталя Гатеш, Андрій Доруцюк, Чернівецький промінь.